Настав довгоочікуваний день тиші, період, коли будь-яка агітаційна діяльність заборонена. З білбордів мають зникнути передвиборні обличчя, розібрати агітаційні намети та припинити спамити обіцянками по телебаченню. Як із цим впоралось Дніпро і що загрожує порушникам тиші, ходімо з'ясовувати. Така практика існує в багатьох країнах світу, причому досить давно. Мета її – не дати можливість кандидатам зайвий раз вплинути на рішення виборця безпосередньо перед голосуванням. Є певна категорія виборців, у нас наразі це досить велика кількість виборців, які ще не визначились зі своїм голосом. Ті кандидати, які хотіли, аби про них ці виборці дізнались, аби вони прочитали програму, у них було достатньо часу для того, щоб переконати цих виборців проголосувати саме за себе. Цей день дається, власне, для того, щоб виборець подумав і свій вибір здійснив на основі своїх переконань. Закон забороняє будь-які дії, спрямовані на спонукання виборця голосувати або не голосувати за певного кандидата. І стосується це абсолютно всіх громадян, не лише кандидатів. Реклама, друкована продукція, новини про кандидата по телебаченню – все вважається агітацією. Навіть пости і аватарки в соцмережах. Проте креативність йде в обхід законодавства. Доказ тому – ці білборди. Зображення на них не є агітацією. Неможливо встановити зв'язок між там кольором і певним кандидатом. Да? Кандидат же не приватизує кольор, скажімо, помаранчевий кольор, він же не приватизований там одним із колишніх президентів України, як визначення, що це асоціація з ним. На інтуїтивному рівні ми відчуваємо, що от цей білборд – це спонукання виборців до голосування за певного кандидата, але юридично ці речі пов'язати неможливо, оскільки закон не визначає такого поняття, як непряма агітація. У Дніпрі, як бачимо, ймовірні президенти своїх позицій не здають. Тепер, замість прямої агітації, все місто рясніє натяками. Зараховано, однак винахідливість працювала не всюди. В Дніпропетровській області не обійшлося без грубих правопорушень. Станом на 6 годину до поліції надійшло 41 заява про ті чи інші порушення у день тиші. Так, за кожним матеріалом є реєстрація до журналу одного обліку, призначені відповідні перевірки і в подальшому буде прийнято законне рішення. Порушникам Центральна виборча комісія може винести попередження або навіть зняти кандидатуру на посаду президента з реєстрації. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.